Є два гіде, що роблять у нас колеса. Тато їх робив, дідо їх робив, та й не робив. Уже більше ніколи не мали ці два гіде. Один це називає Танасі Дмитру. Ти кажеш, що ляг у ліжко спати одної ночі, ти прийшла днем у смерть. Сіла йому коло голови, ти каже, гіду, вже час на той світі ти. А він каже, йой, кумонько, ану зажди, сиди ще тут. Ти обернувся ногами туди, смерть, лежать уже догори ногами. А смерть знову взяла та й пересіла коло нього, та й каже, гіду, ти круте не верти, а треба умерти. А гіду каже, йой, кумонько, та йди ще, гад, я ще маю колесо доробити. Смерть знову се обернула за гідом. Гідо знову се обернув у другий бік. Доки все обертали, що нарешті смерть пішла, та й каже, ну, гіду, роби ще колесо, але вже як за тобою прийду, то вже більше се не відчепю від тебе. Прошу вас виробляти долю для молодої. А я у четвер перед вечором година. А я у четвер перед вечором година. Посходила ще вся Маруся. Пекані далі то така трагедія, що так щас колись, так щас довго не здавен. Просить мама, жінок, ну, з родини просить, ми приходимо, приносимо, приніс.
І як ми сходимося, пісні всякі співаємо, і молоду вбираємо, випроводжаємо село, до ЗАГСу випроводжаємо. А ще долю роздають, щоб всі молоді дівчата, хлопці розписувалися, і щоб таку саму долю мали щасливу на ціле життя, щоб їх доля була гарна, квіла, цвіла, така була багата, як та доля. Ой, гуляли каноніри, а потім уєри. Від старих жінок, від наших батьків, від наших бабців стареньких, від сусідних жінок. Оці всі пісні старовинні, вісівні, також наші жінки старенькі, сусідні, родинні, вчили нас, щоб ми знали ті пісні і співали. І так понині залишився в нас цей звичай. Приводить брат сестру до хати, садить її на крісло, вона має пов'язану таку ленточку гарну на голові, він розв'язує цю ленточку, чеше легенько її коси, жінки співають до чого, і молода встає, кланяється татові, мамі. Ото такий в нас звичай, традиційний, урочистий, навіть ви знаєте, до чого доводить оця подія, до сліз. Ото як молода кланяється, плачуть. Що то вже кінчиться її дівоцтво. Вона переходить в жінки, в молодиці. От і тому в нас такі звичай. Bye.
старості літ посварився дід з бабою. А бака діл, ти в мене такий неучений, такий неграмотний. Пішов би діду до школи, навчився грамоти. Ну та й діду подивився, коли діти в школу йдуть уже восени. І діду взяв палицю, причепурнився і пішов у школу. Приходять всі діти, граються в школі, бавляться, співають, а дід сів на лавці і сидить. Підходить до нього вчитель та й говорить, що ви дідусю хотіли? Та я хотів про Шипана, каже, грамоти навчитися у вас. Вчитель говорить йому, діду, то вже запізно вам до школи. Ну і діду такий сумний, пішов собі додому. На другий день діду став рано вранці, ще не світало, ще кури не піли. Діду взяв клюбаку в руку і почимчукував до школи. Приходить, нікого немає, діду сів у дворі на лавці та й сидить. І вчитель приходить. І з нього до нього, що ви дідусю хотіли? А дід говорить, я сьогодні прийшов до школи, щоб не було пізно. Я прийшов, щоб вже рано прийшов, щоб грамотно навчитися. Дідусь, вам не запізно, але ви вже застарі.
чиє мірі, обід до мною уляти. Я вам скажу, що я робив у роботі, в поліницях тут за верхом. І один чоловік з того, з Брустур був. І йому що-то жінка умерла молода. І він дуже, забанував? А він дуже забанував. Так забанував, що страх. І знаєте, спить він з нами в колибі. Бо то не так тепер вовче жити. Колиба була. Колиба така, та й батра, посередині вогонь. Глену обклали, та й вже там притчі якісь пої, та й там. А тут димник, знаєте, де дим має виходити. І ви знаєте, що ми вже полягали декотрі спати, а декотрі ще ні. І цей чоловік як спав, то лісна приходила. Приходила вночі і утворить поволі двері, так що ніхто не чує. Та й коло нього ліже, щось там шепче. І відтак, знаєте, що відтак прийшлося, та й один чоловік надвірний був і сказав, я принесу оделен зілі. Приніс та й подав цьому Киранові. Каже, його щепку зміть і кругом обтичте щепку, та як він ляже спати, аби ви туди йому поклали з голови. Та й ми так зробили. Вона приходить уночі. Та як прийшла, то так закричала, знаєте, що всі колеба піднялися, всі хлопи. У нас було 69 чоловік, і це все встало. Як всі встали люди, а вона як загвалтувала, ще гірше, і як утекла, то ви знаєте, що і вже вона більше не приходила. Ой, ми хлопці молодці, нас бараточки у руці. А ну, кругляк ми зробім, барки в руках піднесім, барки в руках піднесім, та й ще почки здоймім, та й ще почки здоймім, та й цим газдам все вклонім, клонім все газді, газденім, щоб не було злої дні, нога лісом не прожили, та й чистіше веселим. Щоб веси дочекали, чи на другий рік приймати. Ми всім газдам поклонім, та й вже звідси виходім. Бо хіба вже як діждемо, аж за рік сюди прийдемо. Дремба купувала, та й ходила боса, і сюди дремба вігравала, до мого носа. А я й дрембу купувала, та й боса ходила, виграла, вигравала, потім силу мила. Василю й Василочку, й Василю цвітаю, і кажу до людя, що люблю, та я цвітаю. І тебе, і Василочку, так забула свитком, якби з мого подвір'єчка на твоє нівитко. І тебе, і Василочку, забудь я забула, якби хто був на бесіді, коли не була. Бо знала, і Василочку, що ти в обороні, я би й тобі повернула, й мені по дорозі. Thank you.
лісі під дубином стояв козак із дівчиною, стояв козак із дівчиною. І дівчина сів на цяклі, відгадай ми загадок сім, відгадаєш, моя будеш, не вгадаєш, чужа будеш. А що росте без коріння? А що цвіте без насіння? А що мертве голос має? А що плаче сліз немає? А що тече без прогону? А хто любить чужу жону? А хто любить люльку курить? Хто не любить, тільки дурить? А дівчина як стояла? А дівчина як стояла? Сім загадок відгадала, сім загадок відгадала. Камінь росте без коріння, личко цвіте без насіння, скрипка мертва голос має, серце плаче сліз немає. Вода тече без прогону, жовняр любить чужу жону, козак любить люльку курить, він не любить тільки дурить. Я писала і писаночку писала, котре фані легіники я їм дарувала. А я прийшов до Явдошки посидіти трошки, та Явдошка відвітає шукові панчошки. Ой, підемо з товаришем, підемо, підемо, та як верба груші зродить, ми там не будемо. Що батьки виховували? Батьки так, як дитина вже ще за цьому літо коло, як підросла дитина, пішла годно йти служити. Ну, потрібно годно такі люди, що мали, що йде дитина служити. Отака я мала 7 рік, то вже йшла служити дитину кішкати у газдів. Ну, така дитина у 7 рік, колисати дитину. Та й мусилося, тому що я вночі газди не хотів стати, що їх дитина, то служниці мусить тут ставати, той колеску хитати. Було як було, то там мусилося терпіти. Так, то си тримало худобу, та й продаси, та й жилося стало. То давно тішко худобу, та й не вбиралися так, як то тепер си вбирають. Але то продаса купує поле, аби мав полів багато. Теперішка нема того, а раніше то мусилося давати заміну дитині, як виходить замуж, або хлопець там все жене. Yeah.
я був співак здоровий. Та й тепер ще? Тепер вже трохи хлюпнув, але співав. Що ж забула? Ходив весіллями. Та й Берлінкову. Я лише два рази в дружбах був. О. Правда? То я повеселився, погуляв, поспівав. А то так, що як йдеться у дружбі, то треба виспівати в молодого. А так приходимо там до молодої, треба тут. Берлінкової. Я то тут треба сваху збудити, як у нас пет. Так що то було дуже. А молодість, то радість, ну а старе вже старість, то вже не радість.